чули щось про кришталевий жавір? Ні? Скоро почуєте, обов'язково. Пісенний фестиваль-конкурс дитячого та юнацького мистецтва розпочав своє життя у травні 99-го року у Тернополі і вже у 2000-му став всеукраїнським. Ініціатива, як завжди, прийшла знизу. Матеріалізувати ідею вирішили у формі фестивалю. Зібрали колектив однодумців. Відгукнулася Тернопільська обласна державна адміністрація, управління у справах сім'ї та молоді, інші структури, і у місті відбулося справжнє свято. Нашу програму запросили на фінал чергового дитячого фестивалю. Чим дивовижна ця подія, скажете ви, наші глядачі, і по-своєму будете праві. Зірки на сцену часто гість на фестивалях, де й зараз їх так багато, що здивувати будь-чим навряд чи можливо. А цей фестиваль здивував і кількістю талановитих, яскравих дітей з чистими голосами, і такими ж очима, і тим, що злетілися вони до Тернополя з 16 регіонів України. І тим, що на гран-прі претендувало цього року двоє зовсім рівноцінних виконавців. А це говорить про рівень фестивалю. І тим, що організували, провели, просто створили його справжні ентузіасти. Це і директор фестивалю, душа його, Сергій Миханчук, і художній керівник кришталевого жайвору, композитор Юрій Крохін. Виступи конкурсантів оцінювало висококваліфіковане журі. А ще при фестивалі працюють професійні композитори, викладачі вокалу і талановиті діти з сел, районних центрів, які не завжди мають належні умови для розвитку своєї майстерності, можуть відшліфовувати її саме тут. Щороку фестиваль набирає все більших і більших обертів. І можна тільки уявити, скільки роботи додасться Сергію Миханчуку. Іграшки, дипломи, подарунки – вони поки що очікують свого часу і своїх господарів. Винагороди маленьким пташенятам від дорослих, а дорослим – від маленьких жайворят, теплі ласкаві очі, слова вдячності і розуміння. Саме так за таких умов зростає елітна цивілізована молодь, яка незабаром стане необхідною нашій незалежній державі. Чи
От поставте руку на листок. Уявіть собі, яка надзвичайна атмосфера, дивовижна аура панує у цьому кабінеті. Квіти, ікони, терези. Як важливо саме зараз для кожного з нас зважено підходити до слів, вчинків. А особливо, якщо розкрити таємницю. Кабінет цей голови Тернопільської обласної держадміністрації, господаря Галицького Поділля. Тернопільщина лежить на перехресті доріги в Європу. І завжди на Тернопільщині народ був десь на висоті, він завжди був в пошуку добрих і прекрасних речей, які відповідали становленню держави, розбудові її і так далі. Ми започаткували в свій час декілька років тому таку програму, як «Кришталевий жайвір». І це конкурс молодіжних колективів, які десь хочуть показати своє мистецтво, свою таку високу майстерність і так далі. І приємно те, що рік тому ця програма «Кришталевий жайвір» набула цей фестиваль, набув уже всеукраїнською. Сьогодні ми раді зустрічати колективи з усієї України. І думаю, що якраз Тернопільщина слугує тим добрим прикладом у розвитку дитячого, юнацького мистецтва. І цей фестиваль мені дуже сподобався. Також я хочу цьому фестивалю побажати всього найкращого. І найперше того, щоб на наступний рік я знову сюди приїхала, і він вже був міжнародним. Напередодні фестивалю
конкурсу дитячого та юнацького пісенного мистецтва «Кришталевий жайвір» наша місцева обласна газета «Ровесник» подала низку матеріалів щодо цього дійства, свята і репрезентувала фестиваль по-новому. І ось у одній із статей про наш фестиваль-конкурс є така фраза: «А раптом це твоя зірка». Вона мені дуже сподобалась. І мені хочеться, прочитавши цей матеріал, уважно вдумавшись в цю тезу, сказати: а раптом цей фестиваль – це той яскравий приклад для дорослих, приклад дитячої політики, яка повинна сьогодні в Україні домінувати. А раптом це та свята справа, яку сьогодні ми повинні наслідувати. Ми – такі великі і мудрі дорослі. Ми – політики, які очолюємо важливі посади, обіймаємо важливі посади у нашій державній владі. І ті, кому сьогодні хочеться говорити про щось інше, на їхній погляд дуже важливе, нехай прислухаються до тієї пісні, яка лине із уст дитячих на нашому фестивалі, фестивалі-конкурсі, який став уже всеукраїнським фестивалем, фестиваль, який знають не тільки на Тернопіллі, а й в Україні, адже діток приїхало надто багато, і 16 регіонів України – це все-таки перемога, наша перемога. Ми добились цього, що вони сьогодні з нами, і дорослі, і діти, всі ті люди, які вважають, що Україну потрібно творити, будувати саме таким шляхом. Зовсім я брехати не вмію, і тому не розумію, чому всі хто мене слуха, зразу кажуть мені брехуха, чому всі хто мене слуха, зразу кажуть мені. Я коли виходив на сцену, був, переживав дуже, але коли вже вийшов, стало якось легше, і мені хотілося віддати так би свою душу всім глядачам, які були в залі. Для мене конкурс має надзвичайно велике значення, адже це є школа, де я вчуся від інших, я можу дати пораду також іншим. Що весною крити за цвітом, наші дні у минуле йдуть, чому люди не піти. На балконі рожеві мальви, листопаді холодні цвітуть, на пероні у тумані поїзд рушає у путь. За полустанком полустанок летять роки, як сонце облич. Моїм купе весняний ранок, а за вікном осіняний. Цей фестиваль має назву «Кришталевий жайвір». Жайвір – це ранкова пташка, а кришталевий говорить про духовність і теплоту. І я бажаю усім організаторам теплоти та зичливості до дітей. Малинове марення нас чекає.
Мне бы хотелось отметить, что уровень детей, которые приехали на наш конкурс, очень высокий. Это дети с разных конкурсов, которые организованы на Украине. И нам очень приятно, что мы вышли на такой уровень, что конкурсанты обратили свои взоры на наш конкурс. Кришталевому Жайверові ми хочемо побажати високе небо для злетів, також багато гарних дітей, сильних і багато спонсорів. Кришталевий Джарвір дуже і дуже припав до душі, тому що тут працюють дуже-дуже гарні організатори, дуже велика кількість сильних учасників, і фестиваль дуже проводиться на великому і великому рівні. Чому серці назавжди? Я залишаюся з тобою. Знаю, ти вже не мій, у думках ти з нею, не зі мною. Як вірно я тебе кохаю, про тебе мрію дні і ночі.
Я хочу, чтобы к нам приезжали дети со всего СНГ. Я хочу, чтобы приезжали дети со всего... Кожен фестиваль дає нам якісь позитивні емоції і дає нам якийсь привід для роздумів. Інколи ти думаєш, а чи потрібні взагалі фестивалі для дітей, а чи треба, щоб цих фестивалів було стільки, скільки їх є на сьогоднішній день. І ви знаєте, коли я думаю про це, і коли я дивлюся на тих дітей, які виступають на цих фестивалях, я думаю так. Фестивалі повинні бути, фестивалі, конкурси, діти повинні змагатися, діти повинні відчувати, наскільки вони зростають. Ви знаєте, від фестивалю до фестивалю я стежу за кількома дітьми, які бувають на цих фестивалях, я бачу, як вони стають дорослішими, як вони стають професійнішими, як вони починають відчувати пісню вже в тій глибині і в тому розумінні, як абсолютно дорослі зірки нашої естрадної музики. Значить, це вже є позитивне значення кожного із тих фестивалів, які зараз відбуваються. Для тих дітей, які не перемагають, які вперше чи вдруге приїхали на фестиваль, це також надзвичайно корисно. Чому? Тому що ці діти відчувають, де їм треба ще допрацьовувати, де їм треба піднімати свій рівень, де треба доходити до того, щоб виглядати поруч з такими вже лауреатами фестивалів, виглядати гідно. Це друге питання. Третє питання – ці всі діти, які сьогодні зростають, яким там 8 років, яким 14 років, яким 17 років, завтра вони вже можуть вийти, завтра я не в буквальному розумінні, вони завтра можуть вийти на сцену і скласти гідну конкуренцію тим зіркам нашої естради, які переконані, що поки що нічого немає, і вони можуть почуватися абсолютно спокійно. Це третій позитивний момент, який дає право проводити такі фестивалі. Рівень фестивалю «Кришталевий жайвір» цього року був високим. Мені дуже хотілося б, щоб цей фестиваль став в ряду тих всіх дитячих конкурсів юнацьких, які вже є в Україні, щоб він завжди гідно представляв не тільки Тернопілля, але і всі регіони нашої держави.